Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. О, алкашня. Ей, мужик, вставай, замерзнеш. Не червень місяць. Чуєш? Андрій, вставай! Чуєш мене? Вставай! Чуєш? Хто ж це тебе так? Синок, Андрюша, вставай! Люди! Жовтня 1961 року на околиці села Вигода Одеського району було знайдено труп Андрія Шайтанова. На тілі глибоке ножове поранення. Хлопець був місцевим, навчався в Одеському сільськогосподарському інституті. На руці жертви експерт виявив слід від людського укусу, а неподалік від трупа – намисто з чеського скла. За словами дільничного, останнім часом Андрій став часто приїжджати до рідного села. З'являвся у Вигоді кожні вихідні. Сыщики припустили, що Андрій зустрічався з кимось із місцевих дівчат. Розслідування справи доручили слідчому Одеської обласної прокуратури Галині Степанівні Аврамець. А де рибиш? Там. Отже, намисто. Угу. Думаєте, це була дівчина? Майже впевнений. Самі подивіться. Укус, подряпини на обличчі. Чоловіки так не б'ються. До речі, прикус характерний. Права трійка кривиць. А це що таке? На шиї. Щось тоненьке. Душили? Думаю, був ланцюжок. Зірвали. Але я це перевірю. Добре, а що по часу смерті скажеш? 1:04 тому. Десь близько... 7-8 вечора. Дозвольте. А це батько? Так. Мужик в шоці. Дільнично його ледве заспокоїв. Можна зрозуміти. Угу. Піду поговорю. Слідче Аврамець, прийміть наше співчуття. Єдиного сина. Єдину надію. Скажіть, будь ласка, у вашого сина була дівчина у селі? Наречена? Не розумію, до чого це. Біля тіла знайдено розірване намисто, і на руці у Андрія є слід від укусу. Судмед каже, що, скоріш за все, це дівчина. Тому і питаю, може він з кимось зустрічався? Син у мене. Дівчатам подобався. Хто конкретно, не знаю. Може, ти щось знаєш? Ні. А ви когось підозрюєте? Ні. Можливо, у нього були конфлікти? Андрій навіть на танцях жодного разу не бився. Галина Степанівна! Ідіть сюди! Що там у тебе? Це кричав оперативник Ройбуш. Раніше він пішов оглянути територію біля місця злочину. Знаряддя вбивства? О, де знайшов? Там, у лісі. О, треба Тані сказати. Це ще не все. Що?
Дивіться. Капітан Ройбуш звернув увагу слідчого на ґрунтову дорогу. За 10 метрів від місця, де лежав ніж, були помітні сліди протектору автомобільних шин. Думаєш, вбивця втік на машині? Не знаю. Тетяна Юрівна каже, що слід свіжий. Угу. Непогано було перевірити, що це за машина тут зупинялася, так? Молодець, Діма. Ради старатися. Тетяна Юрівна! Таня! Наступного ранку група провела нараду у бюро судмедекспертизи. На той час уже були готові результати розтину та інші висновки експертів. Можна я закінчу? Можна Машку Заляшку. А це мій кабінет, мій стіл. Лєліч, ти мене сам попросив про допомогу. Ну, добре. Але наступного разу, коли ти мене попросиш... Добрий день. Добрий день. О, а ви як однокласник? З чого почнемо? З ножа. Угу. Ми тут порадилися з колегою, дійшли висновку, що Дім, той ніж, який ти знайшов біля дороги, скоріш за все, і є знаряддя вбивства. Ну так чудово. Є відбитки? Так. Угу. А що можеш сказати про сліди машини? Судячи з ширини колії та колісної бази, це був 407-й москвич. Або 402-й. Або 402-й. Але точно сказати не можу, був він там до, під час чи одразу після вбивства. Угу. А що по слідам боротьби? Перш ніж загиблий отримав удар ножем, він боровся з нападником. Під нігтями правої руки виявлено епідерміс і кров третьої групи. А слід на шиї? Ви про слід від ланцюжка срібного? Я щось пропустив? Так, хлопець носив ланцюжок на шиї, срібний. Саме срібний ланцюг? Так, саме срібний. На шиї біля рани ще був чорний слід. Ну, саме так шкіра деяких людей реагує на срібло. Угу. Зірване намисто, зірваний ланцюжок, укус. Що ж там сталося? Ройбуш. Ройбуш, капітан Ройбуш. Так, очевидно, що його хтось покусав. Хто покусав? Так, треба їхати у село дівчину шукати. І з'ясувати, чи є в місцевих москвич. Пішли, пішли. Ройбуш. Таня. Ну, коли він вже тебе покличе на побачення? Доброго дня. А батьки вдома? Ми питаємо, батьки вдома? Чого ви кричите? Доброго дня. Я Вера. А ви? Я сусідка Шайтанових. А це? А це їх дочка Настя. А що з нею? Це через брата? Та ні. Це ще навлітку ледь не втопилася в морі. Ну і з тих пір. Шайтанове в хаті. А ви що хотіли? Та хотіла дізнатись, чи Андрій з кимось зустрічався? Може, й зустрічався, я не знаю. Добре. А ви не знаєте, а чи є це? Тут таким нікого не здивуєш. У мене теж такі є. Можу надіти. Та навіщо? Не треба. Я краще по селу пройдусь, попитаю дівчат такого віку, як Андрій. А що, доросліші дівчата вас не цікавлять? Як закінчиш, приєднуйся. Добре. І про москвич не забудь розпитати. Зробимо. Я вам все розкажу. Питайте, питайте, що завгодно. До речі, що за москвич вже? Може цю?
Слухай, вирішуй сама. Серце болить. Дозвольте. Здравствуйте. А ви хто? А я слідчий з міста. Вчора з вашим чоловіком спілкувалася. Ну і що, знайшли того, хто це зробив? Поки що ні. Але я зроблю все, що від мене залежить. Все, що від неї залежить. Прислали жінку розбиратись. Та я... Я сам знайду того, хто це зробив сам! Серце? Льоня, давай приляжеш. Пусти, я сам. Чого ви приїхали? В мене є декілька додаткових... Мені нема про що з вами розмовляти. Я вчора вам все вже сказав. Я зараз, почекаєте? Льоня, ну приляж, будь ласка. Я тебе прошу. Вибачте, він не хотів вас образити. Це все ваші діти? Так. Настуня, ви її бачили. І Андрюша. Леня його так любив. Так на нього сподівався. А це хто? Це наш старший. Степан. Ваш чоловік вчора казав, що він втратив єдиного сина. Степан, його теж не стало. То що ви хотіли? Я вчора вже запитувала вашого чоловіка. Він не знає, може ви знаєте. У Андрія була дівчина. Я не знаю теж. Він мені про таке не розповідав. Все, Віра, дякую і до побачення. Можливо, він з кимось дружив або хтось подобався. У нас не прийнято про таке говорити, вибачте. Перепрошую. Ну що? Ну, поговорив я з продавчицею з автомагазину. Ну, і вона сказала, хто купував у неї це чеське намисто. Зараз прийду. Прийміть мої співчуття. Якщо у нас будуть ще питання, ми до вас заїдемо. Так, ну, здається, тут. Угу. Дівчину звати Юлія Головко, вчиться у 10 класі, батька немає. Живе з матір'ю. Це тобі в магазині розказали? Ні. Сусідка Шайтанових. Вмієш ти причарувати жінку? Юля, стій! Відпусти! Ну, чим ти думала? Та я не знала, що так буде! Ти чого туди поперлась? Хто ви такі? Я з прокуратури. А це міліція. В хату йди. Слухаю. Здравствуйте. Юля Головко, ваша дочка? Моя. А нам би з нею поговорити. А що сталося? Ви все дізнаєтесь. Ми будемо говорити з нею за вашої присутності. Вона ж неповнолітня, так? Так. Слідчий звернула увагу на руки дівчини. Вони були в синцях. А звідки це в тебе? Від мене заробила. А ви що, своїх не б'єте? Нам своїх заводити ніколи. Вчора знайдено труп вашого односельчанина, Андрія Шайтанова. Ми знаємо. А що? Юля, а де ви були вчора з 7 до 8 вечора? Я... Де-де? Мені по господарству допомагала. Шановна, я вас розумію. Але за надання неправдивих свідчень доведеться відповідати. Бо на місці злочину було знайдено ваше намисто, Юлія.
На околиці села Вигода Одеської області знайшли мертвим 20-річного Андрія Шайтанова. Йому завдали ножове поранення. На руці вбитого слід від укусу людини, а біля тіла розірване намисто з чеського скла. Неподалік від місця злочину сищики знайшли сліди протектору автомобільних шин, а також знаряддя вбивства – саморобний ніж. Встановили, Андрій проживав у селі Вигода, навчався в Одесі у сільськогосподарському інституті. Останнім часом часто приїжджав на вихідні додому. Слідство припустило, що хлопець мав наречену в селі. Головною підозрюваною у справі стала Юлія Головко. Саме вона купувала намисто з чеського скла. На руках дівчини сищики виявили свіжі синці. А чого це наше? Хто їх тут тільки не купував? Тоді нехай Юлія покаже нам своє. Адже це Андрій з тебе його зірвав і подряпав. Ніхто нічого не зривав. Яка в тебе група крові? Я не знаю. А ви? А до чого то це? На запитання відповідайте. Ну, Юлі робили операцію. Мабуть, в медичній картці вказано. Прекрасно. Візьміть її з собою. Куди? Як куди? В прокуратуру. Експерт проведе медичний огляд, зробить злібок зубів Юлії. Яка прокуратура? Стійте. Давайте. Пішли. Та вона ж ні в чому не винна. З'ясуємо. Це якась помилка. Третя група крові. Як я й думала, це Андрій вас подряпав. Ви розумієте, що своїм мовчанням вона робить тільки гірше. Я зустріла Андрія десь біля 6-ї вечора. Вчора. Біля пошти. Продовжуйте. Він когось шукав. А як мене побачив, зрадів. Згадав, як мене звати. Пропонував на машині покататись. А хіба в Андрія була машина? Ні, в його друга з Одеси. Блакитний москвич. Я бачила, як Андрій на цій машині кілька разів приїжджав. А москвич який? 407-й? Я не знаю. Ну, добре, продовжуйте. Так от, він взяв мене за руку і повів у лісок через галявину. Я спочатку пом'якла вся. Я думала, він жартує. Андрій, може якось іншим разом? Ну чого це? Ми вже майже на місці. Та пізно вже, і мама буде хвилюватись. Ну і що? Ну ти ж вже не маленька дівчинка. Та ще й така гарна. Андрій. Та годі тобі. Дівчина спробувала вивільнити руку, але Андрій схопив її ще міцніше. У цей момент з Юліного зап'ястя злетіло намисто. Стій, тихо, спокій. Ах, ти ж я тобі відпусти. Раптом, коли дівчина майже втратила надію, звідкись почувся чоловічий голос. Чоловічий голос, кажете? Цікаво, чий? Не знаю, вона, я вже питала в неї. Галина Степанівна. Так. У мене все готово. Що там? Відбитки пальців дівчини не співпадають з відбитками на знарядді вбивства. Можете бути вільні поки. Це ніж,
яким убили Андрія Шайтанова. Відбитки, виявлені на ньому, не збігалися з відбитками Юлії. Таким чином, причетність дівчини до вбивства залишалася під сумнівом. Повної картини подій у сищиків не було. Насамперед, вони вирішили з'ясувати, хто власник блакитного москвича. Тієї самої машини, що стояла на ґрунтовій дорозі поруч із місцем злочину. Треба було опитати однокурсників жертви і дізнатися, кому з приятелів Андрія Шайтанова належить автомобіль. Паралельно експерти вирішили вивчити знаряддя вбивства. Ніж було виготовлено вручну. Додаткові дані могли б розповісти більше про його власника. Ну що там? Звідки це так тягне? Тут вікно відчинене. А хто ж не зачинив? Льоня? Льоня! Льоня, біжи сюди скоріше! Ну що там? Що? Льоня, гроші вкрали. Я гроші? Шкатулка? Що? Що? Що тут відбувається? Що це за чортівня? Куди ти? Куди? До дільничого. Міліцію дзвонити. Хай дзвонять цим городським, хай вони піднімаються. Нічого не зачіпай тут. Господи, що це? Це за мною. Не хвилюйся. Йди, прошу тебе. Давай понесу. Вечері побачимось. Доброго дня. Проходьте, будь ласка. Так добре, що ви так швидко приїхали. Привіт. Ну, розказуйте. Та що ж, ми вранці з чоловіком прокинулися. Так. Вікно відчинене. І що? Андрій такий був хороший хлопчик. Навчання давалось йому легко. Було відразу видно, що сільське життя знає. Я вам скажу, в нашому інституті взагалі мають вчитися виключно сільські діти. Міські не тягнуть. До речі, про міських. Можливо, ви знаєте, з ким з місцевих хлопців, дівчат спілкувався Андрій? Спілкувався? Ну, з усіма були добрі стосунки. Але так, щоб дружити. Ви ж про це? Так. Навіть і не знаю. Ну, зараз через сестру в нього зовсім часу не було. Це ви про що? Андрій цього року дуже часто відпрошувався. У них там в родині щось сталося. Щось з сестрою. І Андрій ліки купував, в село возив. Доглядав за сестрою, значить. Угу. То що, познайомите мене з його одногрупниками? Звичайно, проходьте на кафедру. Зараз зберу його товаришів. Хлопці! Ігор, Артем, пройдіть на кафедру. З вами хочу поговорити. Швиденько! То ви кажете, вікно було відчинене, так? Так. Ти думаєш, грабіжник міг втекти через вікно? А де ж ваша слідчий? Ну, жінка та розумна. І що, окреме запрошення потрібно, да? Вона в інституті спілкується з куратором вашого Андрія. І до вашого відома. Вона одна з найкращих у нашій області. Продовжуйте, будь ласка. Ми вже ж вам казали, 300 карбованців вкрали, гроші в шкатулці були, шкатулка в шухляді лежала. Тань, потім відкатаєш шухляду, добре? Так, так, звісно, я все зроблю. А яка була шкатулка? Дерев'яна, лакована. З трояндою. Ми її в Одесі на ринку купили. Так і запишемо. Дерев'яне, лаковане з трояндою. А ви вікна на ніч не зачиняєте? Там причинили, напевно, не на защіпку. Ви ж розумієте, зараз взагалі голова не тямить. А ваша дочка могла сама відчинити вікно і впустити грабіжника? Та який там? Ви ж її бачили. Вибачте. Льоня! Льоня! Льоня!
Що там у тебе? Тут за вікном сліди. І ведуть вони до паркану. То що? Ніхто не бачив Андрія у компанії хлопця на блакитному москвичі. Ну от бачите, я казала, ніхто нічого не знає. А ви могли б нас залишити з хлопцями віч на віч? Мені треба поставити декілька питань про особисте життя Андрія. Звичайно. Що скажеш? Я майже впевнена, що це наш москвич. Слід свіжий, ідентичний до того біля місця злочину. Цікаво. Та ще й під'їхали з заднього двору. Молодець. Піду поговорю з хазяйкою. Угу. Зоя Вікторівна, а у вашого сина не було знайомого на москвичі? Та ні. Ну, може, з міста хтось, не знаєте? Я не знаю. А ви? Може, Льоня знає. Ну, добре, дякую. Ви. Підійдіть. Ви щось хотіли сказати? Я? Загинув хлопець, ваш одногрупник. Якщо ви щось знаєте, скажіть, щоб совість все життя не мучила. Здається, ми знаємо, чия це може бути машина. Чия? Це москвич нашого проректора. На ньому часто їздить його син Паша. Паша? А цей Паша, він ваш одногрупник? Ні, він старший. Ну, він, здається, у нас у лабораторії працює, так? Ну, чи працював? Павло Мороз, 28 років. Його батько працював в інституті проректором. Був автором безлічі наукових публікацій, захистив кандидатську. А ось син. Син працювати не любив, значився в лабораторії, але фактично з'являвся тільки на танцювальних вечорах. Та й там останнім часом Павла бачили рідко. За словами однокурсників загиблого Андрія Шайтанова, Павло був ласим до дівчат, поводився з ними грубо, за що не так давно поплатився. На танцях його добряче побив хлопець скривдженої студентки. Які спільні інтереси об'єднували Павла та Андрія, студенти відповісти не змогли. Павла Мороза сищики знайшли біля лабораторії інституту. Гляньте, як людина відпочиває. Оце я розумію, обідня перерва. Ройбуш, ти що, заздриш? Гарна машина. Ага. Павло Мороз? А ви хто такі? Ми з прокуратури. А, так він працює. Я зараз його покличу. Дякую. Стій! Стій, кому кажу! На машині слідчі побачили блокнот Павла Мороза. У ньому був шарж на власника автомобіля, намальований ручкою портрет з написом «Диявол». Галина Степанівна, а у нас гарний улов. Бачу. Клади. Дивіться, дерев'яна з трояндою. Я навіть знаю, чия це. Такий збіг, да. А що у вас? А я от дізналась, що прізвисько нашого хлопчика – диявол. Чим же ти таким займаєшся, Мороз, що тебе так прозвали? Та то таке. Ого, а тут щось цікавіше. Розписка. Я, Андрій Шайтанов, зобов'язуюсь повернути Павлу Морозу 500 рублів. До 1 жовтня. Мороз.
Дивись за ним. Я викличу за башту і поняти знайду. А ти чого посміхаєшся? Тобі від 8 років світить. Ага. Угу. Сідай. Галина Степанівна. Увечері були готові висновки експерта. Огляд покришок автомобіля показав, що саме ця машина стояла неподалік від місця вбивства Андрія Шайтанова. І саме цей автомобіль стояв біля будинку Шайтанових тієї ночі, коли їх пограбували. Відбитки його? У будинку Шайтанових, так, це він був. А на ножі? На знарядді вбивства його пальчиків немає. Дякую. Але є ще дещо, подивіться. Я розберусь. Ну що, Мороз? Що ти робив у селі в день вбивства Андрія? Андрюха сказав, приїжджай, віддам тобі борг. 500 рублів. Ага. Чимала сума. А за що? Карти. Так-так, це ви Андрюху не знаєте. Його батьки думають, що він відмінник. А насправді у нього нутро темне, диявольське. Як у тебе? Ні. Я диявол. А він так, дияволеня. Ну-ну. Теж мені диявол. О котрій ти до нього приїхав? Він сказав о 7-й, може пізніше. Що бачив, що чув? Ти взагалі розумієш, що від цього залежить ця десь за крадіжку або за вбивство? Ага. Бага, кажи! Розумію. У нас з ним була домовленість. Або гроші, або... Або що? Або нічого. Грошей при ньому не було. То це він, Юлю, тобі привів. В рахунок боргу? Яку Юлю? Я нікого не знаю. Я Андрюху не дочекався. І взагалі я подумав, що він хоче мене кинути. Тобто ти приїхав, Андрія не застав і поїхав. І ти нічого не бачив, нічого не чув. Так, нічого не бачив, нічого не чув. Я вже вам сказав, я вирішив, що цей шмаркач хоче мене кинути. Він у місті не з'являвся. Усі вихідні сидів у свого папашки під боком. Боявся мене. І тоді ти заліз у будинок Шайтанових і забрав своє. Смерть не привід не віддавати борги. Який же ти... Галина Степанівна. Тань, бачу, у нас тут задачка. Давай пізніше. Прочитайте. Подивіться. Нагадаю, це ніж, яким убили Андрія. У своїх висновках криміналіст вказала, що ним регулярно різали траву. У щелинах рукояті застрягли фрагменти рослин. Не оминула експерт своєю увагою і мотузку, якою була обв'язана рукоять. Вона була виготовлена з луб'яного волокна, зробленого із стеблин конопель. Цікаво, що в багажнику Павла Мороза лежав моток такої самої мотузки. Зі слів хлопця, її близько року тому йому подарував Андрій Шайтанов. Сказав, що її власноруч зробив його брат. Рано вранці оперативник Ройбуш вирушив до РАХСу. Там він отримав інформацію про склад сім'ї Шайтанових. Що ти посміхаєшся? Дізнався? Дізнався. Ну? У загиблого є старший брат. Є чи був? Є, живий, здоровий. А чому мені Шайтанова сказала, що він загинув? Ну, вона не те, щоб вам збрехала. Так, поясни мені нормально. Дивіться. Степан Леонідович Шайтанов. 34-го року народження. Йому зараз 27 років. Декілька років тому він став монахом. Монахом? Так, монахом. Я дзвонив сільському голові і дізнався, що їх община знаходиться на окраїні вигоди у приміщенні старого сільського клубу. Це як так? Ну, ось так. Помолилися, пішли працювати. Усі жителі общини працюють на місцевий радгосп. Хлопці роботящі, непитущі. А особливо добре, зі слів сільського голови, у них виходять вироби з конопель. Думаю, настав час познайомитися з цим братом загиблого.
Це вам. Ага. Фразу «Гагарін у космос літав, Бога не бачив» довгий час приписували самому Гагаріну. Хоча близькі до першого космонавта люди стверджують, що автор цих слів – Хрущов. Прийшовши до влади, Микита Хрущов ускладнив і без того непросте життя церкви. Єпархії обклали податками, а священникам заборонили управляти господарською діяльністю церкви. До середини 60-х була закрита половина церков, десятки монастирів і 6 із 9 семінарій. Сотні православних общин перейшли на нелегальний статус. По всій країні колишні монастирські насельники ускладчено купували будинки, жили групами по 5-6 чоловік і вели спільне господарство. Молоді члени общин офіційно працевлаштовувалися. Таким чином вони страхувались від ризику бути притягнутими до відповідальності за дармоїдство. Може, цей? Та хто його знає? А може, цей? Схожий на головного. Ану, пішли. На околиці села Вигода Одеської області знайшли мертвим 20-річного Андрія Шайтанова. Йому завдали ножове поранення. На руці вбитого слід від укусу людини, а біля тіла – розірване намисто з чеського скла. Неподалік від місця злочину сищики знайшли сліди протектору автомобільних шин, а також знаряддя вбивства – саморобний ніж. А встановили – рукоять ножа була обв'язана луб'яною мотузкою, зробленою з конопель. Сищики з'ясували – вироби з конопель виготовляла община віруючих, розташована на околиці села Вигода, неподалік від місця злочину. Членом цієї общини був старший брат убитого Степан Шайтанов. Слідство припустило, що Степан може бути причетний до вбивства свого брата. Доброго дня! Доброго. Ми Степана Шайтанова шукаємо. У радгоспі сказали, що він пішов на обід. Стефанія? Він у будинку. А нащо він вам? А ми розслідуємо вбивство його брата. Хочемо поговорити. Зачекайте тут, я зараз його покличу. Ні, дякую. Ми самі. Давайте я вас проведу. Зачекайте хвилинку. Він зараз закінчить, тоді поговорите. Добре. Залиште нас. Прийшли нарешті. Чекав я вас. Гріхи відмолював. Свої та Андрієві. Он як. Навіть заперечувати не будете? А що мені ваш суд? На мене інший суд чекає. А ми з вами бачились, так? Це ви були на подвір'ї ваших батьків? Срібний ланцюжок? Це ж він був на шиї вашого брата. В руках Степана сищики побачили срібний ланцюжок із хрестиком. Ну, якщо не маєте наміру ухилятись, то пропоную поїхати до прокуратури. Зараз. Поїхали. Експертиза довела, що на знарядді вбивства були відбитки Степана Шайтанова, старшого брата жертви. Своєї провини чоловік не заперечував. Розповідайте. Вбивство рідного брата. Це ж гріх. Чи як там у вас? Гріх? З цього все і почалося. Я з батьками не спілкуюся. Особливо з батьком. Але сестру люблю. Більше, ніж себе. У червні це було. Приніс їй льодяники, а вона мовчить. Мовчить і плаче. Ми знаємо.
Дівчинка ледь не втопилася, коли була в Одесі з Андрієм. Злякалася? Ні. Це Андрій так усім сказав. А насправді? Настя мені зізналася. Сказала, що друг Андрія зґвалтував її. По якомусь гарячій. Андрій це бачив і вийшов. Мороз? Не знаю. Але Настуня після цього ні з ким, крім мене, не говорить. І що ви зробили? Викликав Андрія. Поговорити. Я тобі клянуся, брате. Я ніколи більше так не зроблю, чесно. Я знаю, я винен. Але то все він, брате, то все він мене обманув. Я винен йому гроші, а він сказав привезти Настусю. Я не знав, що так вийде, брате, я правда не знав, що так вийде. Я тобі обіцяю, брате, тільки нікому не кажи. Я більше так не буду, і Настю, я буду за нею доглядати все життя. Я нікого до неї не підпущу, брате, обіцяю. Що ти робиш? Носи його, Андрій. І ніколи не знімай. Дякую, брате, дякую. Дякую тобі, брате, дякую. Я тебе не підведу, чесно, не підведу ніколи більше. Я дав йому свій хрестик. Наказав носити. Я йому повірив. Сказав, що таких друзів треба кидати. Він пообіцяв не спілкуватися. Що сталося в суботу? Я різав сухостій. Чую крик. Відпусти мене! Відчепись! Я закричу! Ах ти! Відпусти її. Тікай. Тікай. Брате, а чому ти тут? Ти що робиш? Та ні, це нічого. Ти що, не зрозумів? Та я зрозумів все. Я ж їй не хотів нічого з нею робити. Це той дружбан? Та який друган, брате? В мене побачення було. Заспокойся. Ти так нічого і не зрозумів. Він впав. Я зірвав з його шиї хрестик. Я хотів здатися. Чому ж не здались? Ви мали для цього можливість. Ми бачились. Я хотів. Сказав про це Насті, а вона... Це я зробив. Я вбив Андрія. Настя, я хочу здатися. Я так більше не можу. Я зрозумію, якщо ти мені не пробачиш. Степане. Вона мене не відпустила. Сказала, що я їй тут потрібен. Чим я їй з тюрми поможу? А я от хочу зрозуміти вашу логіку. Ви кажете, що ви чули, як приїхав друг Андрія. Чому ж ви не вбили і його? Ви ж знали, що він винен не менше? Я хотів. Але виконав ніж. Я лише виправив свою помилку. Я помилився, коли довірився Андрію. Добре. Підпишіть. Ось тут.
Степана Шайтанова засудили до 10 років ув'язнення. Він достроково вийшов на свободу через 7 років і одразу приєднався до релігійної общини. Причетність Павла Мороза до зґвалтування Насті Шайтанової довести не вдалося. У липні 65-го року його зв'язане по руках і ногах тіло виловили з хаджибейського лиману. Причетних до його смерті не знайшли.